Влада має не просто заморозити, а знизити тарифи на газ для населення. Сьогодні для цього є всі підстави. Про це під час виступу на засіданні Погоджувальної ради лідерів депутатських фракцій та комітетів заявила голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Політик нагадала, що собівартість видобутку кубометру газу в Україні становить, за словами колишнього керівника «Нафтогазу», лише 1 гривню. Продають же його українцям майже по 8 гривень, заробляючи на людських злиднях мільярдні надприбутки. І так, на думку Юлії Тимошенко, сьогодні варто вести мову не про замороження, а про зниження тарифів. Для цього потрібно негайно прийняти законопроєкт «Батьківщина» номер 4680 про направлення на потреби людей газу вітчизняного видобутку та створити тимчасову слідчу комісію, яка розслідуватиме корупцію в «Нафтогазі». І тому я хочу нагадати, що ми зареєстрували, підписавши разом з усіма фракціями, крім «Слуги народу», тимчасову слідчу комісію про розслідування мегакорупції в НАК «Нафтогазі», де 8 разів більше з людей беруть за газ і як наслідок за тепло, і розповідають, що краще не підвищувати ціни і тарифи на газ і на тепло.